Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. І у цьому відео ми розберемося, який шуруповерт підійде саме вам. Перше, про що хочу сказати, це те, що абсолютно всі шуруповерти діляться на два типи. Є звичайний шуруповерт, а є дриль-шуруповерт, які вже діляться ще на два типи. Є акумуляторні, а є мережеві. Сам по собі шуруповерт має насадку під хекс, такий, як на наших 12-вольтових шуруповертах. А якщо говорити про дриль-шуруповерт, то він вже має патрон, який дозволяє використовувати циліндричну оснастку, такі як сверла. Мережеві шуруповерти здебільшого використовуються для якихось побутових робіт, тому що він доступніший і в цілому він нічим не програє акумуляторним інструментам, окрім одного але. Це але – це мережевий дріт. У нас він, до речі, 4 метри, а також розмір і вага самого інструменту. Акумуляторний інструмент виграєш у тому, що він мобільний, ним можна працювати просто всюди, враховуючи, що у всіх наших шуруповертах 12 та 18 лінійки є по два акумулятори в комплекті, то це, в принципі, дає можливість працювати, в принципі, без зупинки. Переходимо до 12-вольтової лінійки. В нас їх є аж 4 штуки, і кожен відповідає якимось своїм задачам. Якщо говорити про найдоступнішу модель 120H, то ця модель націлена на побутове використання. За рахунок підвищених обертів у неї трошечки швидше розряджається акумулятор, але за рахунок тих же підвищених обертів він закручує саморізи швидше, аніж 121. Якщо ми візьмемо 121, у них трошки відрізняється ергономіка. У 120 ручка трошки товша і трошки відрізняється баланс самого інструменту. Переходимо до наших флагманів 12-вольтової лінійки. У нас їх є 3 і вони відрізняються акумулятором. Є 121Q, є 122Q і є 123QS. Давайте спочатку розберемося, про що говорять нам цифри, а потім розберемося, про що говорять нам букви. Чому 121, 122 і 123? Там, де 121, там акумулятори йдуть 1,5 ампер-години, там, де 122, акумулятори йдуть 2 ампер-години, і там, де 123, акумулятори йдуть 2,5 ампер-години. Тепер про Q. Q – це з'ємний патрон, що дає можливість сховати біту всередину патрону і одразу засверлитися, закрутити, засверлитися, закрутити, що збільшує вашу мобільність та зменшує час роботи в декілька разів. Це дуже зручно. Переходимо до 123QS. Це насправді дуже серйозний інструмент, окрім того, що тут є суперзручний з'ємний патрон, його особливістю є акумулятор. Він тут на 2,5 ампер-години і він тут від Samsung. Це дає нам більшу кількість циклів заряду-розряду, а також він довше працює на одному заряді. Ну, якщо говорити в цілому про 12-вольтову лінійку, то це ідеальне рішення або для домашніх робіт, якщо говорити про 120H, або для якихось професіональних супермобільних робіт, де вам необхідна мобільність і невеликий розмір інструменту і достатньо велика потужність. Наприклад, якщо зняти патрон, довжина всього шуруповерту 155 мм. Це дає вам можливість підлізти з бітою майже куди завгодно. Ну, якщо вас цікавлять більш детальні технічні характеристики, переходьте за посиланнями в описі під цим відео і там вже читайте, дізнавайтеся більше про наші шуруповерти. Ну, а тепер переходимо до 18-вольтової лінійки. Ми провели невеличкий апгрейд. Для цього я вам покажу наш шуруповерт з умовно попередньої партії. Цей шуруповерт вже працює в нас 1,5 роки в майстерні. І ми бачимо, що тут двохмуфтовий патрон, який треба зажимати двома руками. Тут немає блокування шпинделю, і ви нас дуже часто просили це виправити. І у цьому році ми це зробили. На всіх 18-вольтових шуруповертах тепер одномуфтовий патрон з блокуванням шпинделя, що дає можливість затискати оснастку більш надійно та сильніше. В цілому у 18-вольтовій лінійки є 3 шуруповерти, два з яких відрізняються лише комплектацією. І перший шуруповерт – це звичайний CD182, який вже зарекомендував себе як супернадійна річ, і його люблять дійсно дуже багато майстрів. Це звичайний шуруповерт, в який можна ставити бітотримач чи сверло і працювати з ним так, як вам потрібно. І у цьому році у нас з'явився такий шуруповерт, як 182Q. Тут так само ми маємо з'ємний патрон, як на 12-вольтовій лінійці. А також є ще 182QX, в якому в комплекті йдуть насадки зі зміненим центром для того, щоб можна було підлізти кудись, наприклад, прямо під стіну там, чи під стелю і закрутити там саморіз, наприклад. І є кутова насадка, на яку так само можна встановити швидкоз'ємний патрон. Ось так це може виглядати. Спільне для 18-вольтової лінійки є те, що тут батарея слайдерного типу, і за рахунок цього сама рукоятка йде тоншою, що збільшує зручність у роботі з цим інструментом. Якщо ви купили 182Q і вам знадобились такі насадки, їх можна докупити окремо, тому не переживайте за це. Посилання на них також є в описі під цим відео.
де використовується 18-вольтовий шуруповерт. Насправді, ми провели таку невеличку аналітику і вирішили з'ясувати, хто саме купує саме 18-вольтову лінійку. І виявили, що його купують абсолютно всі, як і побутові користувачі, так і професіонали. За рахунок своєї ергономіки ним можна працювати дуже довгий час, що подобається, реально подобається людям, які працюють з ним професійно. Як і 12-вольтову, так і 18-вольтову лінійку часто беруть на висотні роботи за рахунок того, що він легкий, і його беруть просто для зручності, наприклад, щоб на висоті для монтажників гіпсокартонних конструкцій. І також немаловажливим є те, що у 18-вольтовій лінійці є кліпса на пояс. Я вам покажу на попередньому шуруповерті 18-вольтової лінійки, як вона виглядає. Ну і переходимо до 20-вольтової лінійки. Це вже максимально професійна серія шуруповертів від Dnipro M. Тут є дуже вагомий плюс – це те, що акумулятори від неї сумісні з іншими інструментами 20-вольтової лінійки від Dnipro M. А це і гвинтоверт, і болгарка, і інші шуруповерти, шабельна пила, а також реноватор. І ще є повітродувка. А також до кінця цього року вся 20-вольтова лінійка поповниться ще приблизно 8-10, а може і більше, найменувань інструменту. Які вони будуть, поки що тримаємо інтригу. Почнемо з CD200. Це базова модель шуруповертів 20-вольтової лінійки. Він також являється професійним, але його плюс в тому, що він доступний і, в принципі, з нього можна почати свою майстерню. Він є у варіаціях, як просто CD200, ви викупляєте тушку, а також є можливість купити CD200X. Він одразу йде в комплекті з двома акумуляторними батареями, зарядкою та кейсом. Чому це базова модель? Оскільки тут встановлений патрон з пластиковим корпусом і максимальний діаметр оснастки, яку він може затискати, складає 10 мм. Переходимо до двох таких собі братів CD200T та CD200TH. Почнемо з 200T. На відміну від звичайного 200-го, в нього вже є повністю металевий патрон, а також може затискати оснастку до 13 мм в основі. Чим відрізняється 200TH? Так само металевий патрон, так само можна використовувати оснастку 13 мм, але він ще й ударний. У нього є додаткове кільце вибору режиму. Перший – це удар, друге – закручування метизів і третє – це сверління. Що це вам дає? Наприклад, якщо ви працюєте на висоті, вам не треба брати і шуруповерт, і перфоратор. Ви можете просто взяти один шуруповерт, замінили режим на ударний, вставили сверло по бетону і робите отвір під дюбель. Рекомендований діаметр отворів сверління по бетону складає 8 мм. Цього, в принципі, достатньо, щоб проводити майже будь-які монтажні роботи. Ну і наостанок поговоримо про мого улюбленця. Я сам вже користуюся подібним шуруповертом майже рік. Це CD200BC Ultra. Це шуруповерт з безщітковим двигуном. В ньому так само є металевий патрон, так само можна затискати оснастку до 13 мм, а за рахунок безщіткового двигуна він працює набагато довше, і сам ресурс двигуна набагато довший, аніж у шуруповерта зі звичайним двигуном. В чому його перевага перед звичайним двигуном, окрім того, що він працює довше на одному заряді, і в цілому сам двигун живе довше? Він безщітковий. У звичайному шуруповерті щітки не підлягають заміні, а якщо у вас стерлися щітки, замінюється повністю весь двигун. Тут такої історії не буває, і тут сам двигун живе довше. І, в принципі, щоб вбити його, треба дуже-дуже сильно постаратися. А ще безщітковий двигун дозволяє розвивати більший крутний момент. Тут він складає 60 Нм. Ну і, звісно, якщо говорити про зручність роботи, беремо потужний шуруповерт щітковий і потужний шуруповерт безщітковий. Давайте я отак от прикладу їх. Ви можете бачити різницю в розмірі. Я вам скажу, що різниця у вазі також є. Ну і наостанок розкажу буквально декілька слів про мережеві. У нас їх є дві моделі. Вони відрізняються потужністю і наявністю перемикача швидкості. Мережеві дрилі-шуруповерти – це, мабуть, ідеальне рішення, якщо вам треба працювати десь не виходячи з дому, де завжди є розетка. Ще немаловажливим є те, що 72-ї моделі не було, якби не ваші побажання. Саме 72-га модель була створена по максимуму за вашими побажаннями. 60-та вже в нас давно в продажу, 72-га десь приблизно рік. І ми її випустили за вашими побажаннями, оскільки ви дуже просили мережевий шуруповерт з перемикачем швидкості. Ми зробили. Ну і давайте підрезюмуємо. Мережеві шуруповерти – ідеальне рішення для дому. 12-вольтові шуруповерти – ідеальне рішення для тих людей, кому важлива ергономіка, невеликі розміри і достатня потужність. А також це ідеальне рішення для столярів, яким треба і засверлюватися, і закручувати. Це прям от з'ємний патрон,
прямо ідеально вирішує цю задачу і пришвидшує роботу, і вам не треба постійно змінювати оснастку. 18-вольтова лінійка – це вже такий більш професійний інструмент, він ідеально підходить для висотних робіт за рахунок своєї ваги, а також за рахунок того, що він працює набагато довше, ніж 12-вольтова лінійка. Ну і 20-вольтова лінійка – це флагмани серед наших шуруповертів. Вони ідеально підходять і для бетону, і для дерева, і для металу. І, в принципі, ці шуруповерти закривають всі задачі, які ви можете поставити перед шуруповертом. Перед тим, як закінчити, у мене є до вас запитання. Якщо ви хочете, щоб ми провели тест усіх цих шуруповертів, напишіть нам про це в коментарях, а також напишіть, як саме їх протестувати. Можливо, в якихось там специфічних умовах, можливо, з якоюсь специфічною оснасткою. Пишіть нам все це у коментарі, і ми обов'язково це зробимо. Друзі, як завжди, посилання на всі технічні характеристики абсолютно всіх шуруповертів Дніпрем є в описі під цим відео, а також ви там знайдете посилання на знижки та акції цього місяця. Переходьте, дізнавайтеся більше, цікавтесь Дніпрем, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, який шуруповерт сподобався саме вам, можливо, якийсь із них у вас є, і розкажіть нам про свій досвід використання цього шуруповерту. На все добре і нехай щастить!